28 жовтня 1944 року після запеклої боротьби Україна стала вільною від нацистських окупантів. 28 жовтня 2020-го минає вже 76-та річниця з дня визволення нашої держави. Для нашої держави це особливий день, тому що ні для кого не секрет, скільки втрат мали українці у Другій світовій війні. І це, звичайно ж, наші земляки, які так само віддали свої життя за те, щоб сьогодні ми могли жити у мирній, незалежній Україні. У пам'ять про тих, хто віддав життя заради миру на нашій батьківщині, у сквері Вічної Слави зібралися представники Прилуцької міської ради, члени громадської організації «Прилуцька міська організація ветеранів України», представники закладів культури міста. Завдання кожного з них – зберегти історію рідного краю та не дати згаснути вогнику пам'яті про наших земляків. Закликаю всіх і кожного пам'ятати те, якою ціною дістався і українцям, і всьому світові мир. Цінувати кожну мирну хвилину. І, звичайно ж, пам'ятати ще про те, що в Україні триває війна на Сході. І особливо у ці години, хвилини ми маємо бути згуртовані для того, щоб мир в нашій державі нарешті дійсно був відвойований, і ми мали його не лише на словах і не лише от в пам'яті про це, а мали його реально. Всенародне відзначення визволення України від нацистських загарбників, вшанування героїчного подвигу і жертовності українського народу у Другій світовій війні є традиційним дійством українського народу. Всі свята і День перемоги, і День визволення міста – і сьогодні 76-та річниця визволення України, то ми, ветерани, активно участвуємо у всіх заходах, які проводить місто Прилуки. То я вітаю всіх з сьогоднішнім святом, бажаю всім міцного здоров'я, щастя, радості. І всього самого найкращого. Щороку у цей день вшановують пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України, та населення, яке постраждало від дій окупантів. Під удари метроному усі присутні схилили голови, згадуючи загиблих героїв, та поклали квіти до вогню вічної слави.